Отака колона техніки. Противника. Давайте быстро оружие, все забираємо. Пулемети, автомати, гранатомети, все нахуй. Вон пулемет валяється, заберіть пулемет. Вон. Блядь, вон, сука. Боги нахуй. Де же, блядь? Підарасів нахуй. Там розбита вся колона. Все розпіздований нахуй. Не видно, що там були люди нахуй. РПГ нахуй. Установка Тура нахуй. ДШК ТК АГС.